Одна з гіз, відбившись від брустера, упала за комір і пекла шию. Лежачи у незручній позі, я мусив, стинаючи плечима, діставати її з-під сорочки пальцями. Пам'ятав, що маю тільки два ріжки набоїв, ще ріжок у товариша, тіло якого лежало отдалік в озимені, але до нього ще треба було доповзти. Була ще слабка надія, що стрілянину почують свої. Хоча, не знаючи сил противника, навряд чи відважаться ризикнути. І саме тоді, коли я вже подумки почав прощатися з цим світом, від села одна за одною долинули довгі кулеметні черги. Це не було схоже ні на совітські дігтярі, ні на Максими. До моїх вух донеслися крики й стогони, і я зрозумів, що то крики перевертнів. Виглянувши з рова, я помітив, як вони відбігають у ярок, сунучи попід пахви два тіла. Я почав поливати їм у слід короткими прицільними чергами і чітко бачив, як один шарпонувся і упав, а двоє інших кинули тіло, що тягнули, і майже рачкуючи зникли з поля зору. Того дня я вже не розлучався з Яворенком, а це саме він підтримав мене вогнем. Допоміг випадок, бо Тимко якраз був у селі, а розвідка з юних пастушків запримітила на околиці села озброєних, що залягли по обидва боки дороги, і доповіла йому. Він іще за кількома хлопцями спочатку вирішив подивитися, що ж то за гості і кого вони так старанно виглядають. Перевертів видала кацапська лайка і новенькі ППШ, яких у нас було не так уже й багато. Яворенко, коли я підвівся з рова і замахав головою своїм ППСом, мене відразу впізнав. «Лісовий, вилазь!» – назвав він моє псевдо. «Чого тут народ полохаєш?» Спершу я кинувся до тіла свого товариша. Це був ще зовсім молодий хлопець з Орешковець, а слідом підійшов Тимко і сказав, що про його тіло потурбуються його люди і зброю також зберуть. Не ховаючись, ми пройшли вуличкою через село до колишнього панського маєтку. Яворенко почувався досить вільно у рідному селі, хоч взагалі то за дня ми старалися у селах не показуватися. Але то було його село, і на той час він вже не визнавав над собою нічиєї зверхності. Останні герої. Впали руси на покоси. Зі слів матері, Тимка також продали свої, хоч ніхто точно не знав, коли і куди він пропав. Одні казали, що він вже давно в Криниці, бо ж всі вже настільки звикли до зрад, і все ж час від часу знаходився очевидець, який нібито бачив живого Яворенка. Кажуть, востаннє його бачили на хуторах коло Вишнівця, десь у 49-му. А тоді, після перестрілки з перевертнями, Тимко пропонував мені приєднатися до його загону чи хоча б перебути якийсь час у селі, де він мав надійні криївки. В одній з них, неподалік старого мошкового млина, ми і пересиділи до вечора, поки тривала облава, що почалася невдовзі після бою. Як мені стало відомо пізніше, до її початку Яворенкові хлопці вже встигли заховати тіло нашого стрільця. Криївка була добротна, порівняно з тими, які я бачив, і які були, як лисячі нори, куди з великим зусиллям треба було влазити, і де навіть не було можливості сидіти, могили для живих. А у тій, за мошковим млином, ми не тільки сиділи, а й бачили один одного, бо була і лампа. Ніби між іншим, я поцікавився тоді у Тимка, що він думає робити далі, бо це питання мене й самого пекло. Але він уник прямої відповіді. «Ти за мене не переживай», – кинув він замість відповіді. «А в Кіптиху можеш не йти, там хлопців вже нема», – додав, наче б вагаючись, говорити мені це чи ні. Але я й сам про це подумав, зачувши стрілянину. Звідси до Кіптихи, якщо по прямій дорозі через поля, то не більше 3 кілометрів. Хлопці мали б відійти, не чекати ж гарнізону, що не забарився. Проте
була надія, що залишили зв'язкового чи бодай Грипса у дуплі Кривої Липи. Чеши відразу на Чорний ліс, на Ставки. Всі там, наче читаючи мої думки, продовжив Тимко. Зранку була ваша зв'язкова з Грипсом. Морозенко просив, на випадок чого, і вас прикрити, що я й зробив, так і передай. Блиснув він очима у тьмяному світлі лампи. А що за зв'язкова, не втримав я в собі запитання. Молоденька, але гарна, підморгнув мені Тимко. А що, твоя? І я зрозумів, що бокнув зайве, і відразу ж спробував перевести розмову на інше. Але для Яворенка, старшого за мене, як і брат років на 6, це стало приводом для поблажливих під'юджувань на цю тему до самого вечора. А коли за умовним сигналом згори ми нарешті вийшли з Криївки, і я вже думав прощатися, Тимко кивком голови поманив мене у бокову вуличку в бік від річки. Хат через 5-6 у сутінках ми опинилися у садку за стодолою обійстя, що, як я зрозумів, належало чи то його дядькові, чи іншому родичеві. Там, за стодолою, скупи дров, відкинувши в бік поліно, Яворенко дістав продовгуватого залізного ящичка з набоями. Ще там був запасний ріжок, і все це до кулемета того самого, що не стріляв, а гупав, змусивши до втечі перевертнів у ранковому бою. Потім ми зайшли до хати, де нам дали вечеряти, а після вечері, вивівши мене за ворота, бо вже стемніло, а вночі совєти у села не потикалися, Тимко мовчки навалив мені на одне плече свого кулемета, а на інше – ящичка з набоями, і побажав щасливої дороги. «Скоростріл цей називається Гочкіс», – сказав він на прощання, зі смаком вимовляючи цю назву, і злиття звуків «Чикс» з його уст пролунало, як осічка. Трохи затяжний, але б'є добре. Бачив. Ми його ще у 39-му конфіскували у пшеків, коли ті цілим постерунком утікали на румуни. А так, то є французька штука. Мені він вже надоїв. Нехай тепер вам послужить. А ти, я бачу, хлопець здоровий, то несеш. Тоді я хотів було залишити йому навзаєм свого ППС-а, але в останню мить завагався, бо ж сотник мене за це навряд чи похвалить. А Тимко, наче б здогадавшись про мій намір, кивнув наздогін, що більше звик до німецької зброї, і порадив, щоб і я при нагоді поміняв свого дрочила на шмайсера. То була моя остання зустріч з Яворенком і останні його слова, які я чув. Звичайно, я доніс Гочкіса до Чорного лісу. У боївці ще один кулемет ніколи не зашкодить. Пізніше дехто з наших знавців казав, що то Яворенко просто придумав собі якогось Гочкіса. Мовляв, насправді це англійський брен з тих, що перед війною почали з'являтися у польській армії. Може, вони так вважали через ріжок, який у англійця також запихався зверху. Але для мене Тимків подарунок так і залишився Гочкісом. І послужив він мені непогано, особливо у Борщівці, тоді як ми відбили у русських цистерну з газом, а потім з необережності самі її і спалили, хоч спершу планувалося роздати той газ людям. Шкода, набої швидко закінчувалися. Коли залишилося без 2 штук 30, я набив ними ріжок, а потім добре змастив солідолом свого Гочкіса, обмотав старим плащ-наметом і разом з парою трофейних гранат запхав під дилі у клуні на колишній панській пасіці на Ставках. І те, де я його подів, не знала жодна душа. Може, саме тому він і дочекався мене через 7 років. Того ранку, повертаючись від Улі, коли після зустрічі з Вілісом, не знайшовши колишнього піхотинця, я через стільки років знову опинився в цій старій клуні. То хоч і давно чекав цього, але спершу навіть завагався, чи варто підважувати того диля.
А коли я його нарешті таке підважив і витяг звідти Гочкіса у присипану порохном від струхнявілого дерева, а місцями вже й затлілому плащ на меті, то давно не відчував такого піднесення. Мій Гочкіс таки дочекався мене там, де я його залишив. Ця мить була для мене по-справжньому урочистою. Товстий шар солідолу надійно захистив зброю від іржі, і тепер, обтерши кулемета від тої вже дещо затверділої місцями мастиги, я на силу стримав себе від спокуси пустити у небо коротку чергу, мов салют. Відтак заходився чистити, віддерши смужку полотна із сорочки, аби було що намотати на шомпол. Це зайняло у мене ще якийсь час, але колишній піхотинець так і не з'явився. Чим далі, тим більше хотілося їсти, і водночас давалася в знаки безсонна ніч, хилила до сну. А ще непокоїла думка про Віллі. Де він подівся? Якщо його послухати, то казав, що також виріс в лісі. Десь там недалеко, де він жив, начебто вже починаються гори, Альпи, і ліси також починаються. Але хіба у тих засранців можуть бути справжні ліси? Хіба у вашому лісі можна заблудитися? – запитав я Віллі. У вас же там, напевне, скрізь бруківка і завод на заводі. Чомусь цю його Німеччину я уявляв саме такою. Щось схоже розповідав мені колись старший брат. «Ой, я! У нас велика ліс! Він іде далеко до Остеррайх», – відповів баварець своєю каліченою російською після того, як я повторив йому своє запитання. Я, звичайно, не повірив, бо ніхто б йому не повірив, що там у них можуть бути такі великі ліси. Але своїм запитанням я, видно, розворушив у пам'яті Віллі ностальгічні картинки днів минулих. І він знов почав розповідати мені про своє містечко, свою роботу до війни та про свій баварський ліс не тільки словами, а й жестами, мімікою. Його худе, витягнуте обличчя і те єдине світло-голубе очі і навіть руді брови, одну з яких розтинав глибокий шрам, слід від поранення, у ці хвилини випромінювало якусь майже хлоп'ячу радість. «Гросе фіхтенбауме! Гросе таненбауме!» розводив руками Віллі, ділячись спогадами про ліси свого дитинства. «Велика, велика дерево!» І мені було приємно спостерігати, як у такі хвилини оживав цей чоловічина, а до його жестів я вже звик. Як і до того, що він казав слова, наче б випльовуючи їх, і слово «велика» вимовляв чомусь винятково у жіночому роді. В його устах це звучало як «большая», і тільки щоразу мені кортіло додати слово «дупа». Наша розмова про німецькі ліси, моє коротке запитання і його довга відповідь відбулася ще в один з перших днів мого повернення додому. Я цілий день водив Віллі лісом своїми володіннями, показуючи деякі наші колишні стоянки і собі фіксуючи у пам'яті нові зарості кущів, що піднялися на місці галяви чи свіжу просіку, а також нові стежки, витоптані худобою і людьми. А тут у нас був бій з вашими у 43-му. Щоб він не забував, з ким має справу, показав я колишньому піхотинцеві на той видалинок, коли ми підійшли до Пещатинецької дороги. Ми розбили вашу автоколону із засідки. Пух-пух! Наставивши пальця до дороги, я продемонстрував напрямок вогню. А чого нашими дорогами без дозволу їздили? У нас такого не люблять. Обличчя німця, коли до нього дійшло те, що я казав, помітно скисло. Ваших тут 18 чоловік. Паф-паф.
не рахуючи поранених. У нас, до речі, був тільки один кулемет, та й той під час бою заклинило. Тебе цікавлять наші втрати? Тільки один убитий. Коли я повторив це ще раз, він у відповідь лише кинув на мене насмішкувато зверхній погляд, як дорослий на хлопчака. Може, так і я дивився на нього, коли він розповідав про той ліс, що тягнеться аж до Остер-Райху. Звичайно, він мені не повірив. А ще раніше я сказав колишньому піхотинцеві, що маю у надійному сховку кулемет «Гочкіс». «Кочкіс? Французіш?» – недовірливо перепитав Віллі. «У французен поганий зброя», – кинув він звично, наче б спльовуючи, але я вже якось смирився з тією його манерою викидати із себе слова. А потім запитав, чи не маю я там у сховку ще й Шмайсера. «Шмайсер був у мого брата», – сказав я, – «але у нас до них було мало набоїв». «Ти з таким ходив?» «Ні, моя була флінте». «В сноски, флінте, гвинтівка». «Флінте Маузер, Acht und Dreißig», розчарував мене колишній піхотинець. «38-го калібру?» – перепитав я. «Acht und Dreißig, то 38-й?» «Я, 3,8. Досі пам'ятаєш?» «Важко забути», наче погоджуючись зі мною, зітнув Віллі. «І все-таки, де подівся мій товариш тепер? Поки я чистив зброю, це питання не залишало мене. У нашому лісі він, можливо, і не заблудиться, але ж випадково може натрапити на когось з місцевих, а це нам зовсім ні до чого. Моя схованка у старій клуні, звичайно, також не була надто надійною. Але ж який тут вибір? Я приніс з покосу ще пару оберемків свіжого сіна. Витягав зі споду, бо верхнє було ще мокрим від роси. Я прикрив сіном і гочкіса, і гранати, дві русських репанки і одну німецьку булаву з довгою ручкою, які також були на місці у солідолі, а потім намастив і собі ліжко. Щоб не так кортіло їсти, то вирішив заснути, якщо зможу. Порівняно з тим, як часто доводилося ночувати на війні, то тут, на сіні, то було просто королівське ложе. Найгірше, коли доводилося ночувати у лісі взимку. Тоді ми нарубували купи ялинового гілля, влягалися на них, зверху кожух, а над кожухом я ще клав плащ-намет. Не раз прокидався під снігом, що випадав за ніч, і прикривав боївку своєю периною. Тим снігом ми й умивалися, і сухарі ним заїдали замість води. Засинаючи у клуні на сіні, я знову згадував війну, і згадував Улю, і те, скільки кілометрів, як ото протюпав за ніч туди й назад, щоб побачитися з нею ще раз, і подумки вкотре погоджувався з братом, бо він колись не раз говорив, що головне на війні – ноги. Хоч я раніше вважав головнішими все-таки руки, але бажано, звичайно, щоб і руки, і ноги, і особливо голова були на місці. Ще й тоді наша партизанка навіть часто дуже нагадувала полювання – або біжиш, або стріляєш. Правда, дуже ризиковане полювання, бо ж стріляєш не тільки ти, а й у тебе. І всі лови можуть закінчитися у першу ж хвилину і закінчитися назавжди. Але страх сидить до того моменту, коли ще не почалося. А коли вже почалося, і ти починаєш відчувати плечем віддачу, і голосно, без угаву, тріскоче затвор біля вуха, то кров сама закипає. А коли з сусіднього горба починають гатити по тобі, і вуха вловлюють той неприємний посвист над головою, це тільки додає. З мене це вмить робить звіра. І вже ні про що не думаєш, майже шкірою відчуваючи, як твої кулі
У відповідь лунко цьохкають, зіймаючи хмарки куряви на маківці горба, по той бік видалинка. Кришать грудки, руд траву і лягають у ціль, у ту ціль, для якої ти також ціль і не більше. З цими думками я заснув, але снилася мені вже не війна, а Уля. Уля без війни. Ми йшли за руки в залитому сонцем яблуневому саду і голосно сміялися, а посеред саду стояв великий, наче панський будинок, і з усіх вікон на нас дивилися люди. І декого я навіть пізнавав, і маму також пізнав серед них. Уля весело сміялася, заливалася сміхом, вона була прекрасна, з віночком квітів на голові, двома косичками у світлому легенькому платті. Я хотів її поцілувати, але на нас дивилися люди, і вона відвертала голову, і я ніяк не міг дотягнутися до її уст. Перший раз я проснувся від віддалених голосів. Прислухавшись, виглянув з клуні і побачив людей, що приїхали за сіном. Сім'я, чоловік, жінка і хлопець, очевидно, їх син. Приємно було спостерігати за їх роботою. Напевно, й оці коноплі довкруг клуні також їхні. Якби вони надумали навідатися до клуні, я мав досить часу, прихопивши Гочкіса, заховатися у верболозі. Невдовзі я так і зробив, вивчаючи шлях до відступу. Заодно напився з джерельця, але ті люди, скоро зібравши все сіно, поїхали до села. З досвіду я знав, що коли нахлюбатися води, то деякий час не так кортітиме їсти. Відтак я вернувся в клуню і знову заснув. Хоча це було більше схоже на якесь марення, а не сон. Мені приснився похорон. Правда, я не відразу це зрозумів. Я впізнавав знайомі обличчя серед процесії, і Яворенка, і брата, і ще декого з односельців, тільки не знав, кого ховають. Мені кортіло дізнатися, і водночас я боявся, що це може бути хтось близький і дорогий мені. І я спинився навшпиньки, заглядав поверх голів, кого ж то несуть, але марно. Перед тим, як провалитися у цей важкий короткий сон, я думав зовсім про інше. Я й у сні це пам'ятав і дивувався у сні ж таки, до чого вся ця процесія на горбі. Я пам'ятав, що, лежачи з відкритими очима, деякий час спостерігав за осами, які десь там у щілині між верхніми дилями мали гніздо. Вони то злітали, то прилітали і кілька разів навіть пробували сісти на мій кирзовий шахтарський черевик. І мені ще пригадалися тоді слова Яворенка, сказані ним одного разу на Кіптенському узліссі, про те, що кожному з нас треба брати приклад з оси. Вжалити і заховати жало, вжалити і відступити. І що в цьому вся тактика партизанки. Я тоді стояв трохи далі і не все чув, але хлопці спершу зареготали, бо подумали, що Тимко має на увазі нашого осу, Федька Білого з передмірки. Але далі я вже чув і, здається, дослівно пам'ятаю кінець тієї полум'яної промови Яворенка, коли вже ніхто не сміявся. Хлопці, дорогі друзі, для цього нещасного народу ви – єдина і остання надія. За вами мільйони українців, знедолених, затюканих, обманутих, старих і малих, сиріт і вдів, ваших братів і сестер, батьків і дідів, дядьків і тіток, яким нема більше на кого надіятися. І ви взяли в руки зброю, щоб оборонити їх і землю свою від окупанта, і нехай ця земля горить у нього під ногами. Я добре пам'ятав ці слова, виголошені Яворенком
з високого рову під Кіптихою, з якого відкривався вид всієї долини Горині. То було невдовзі після невдалого Красилівського походу, коли багатьох охопив відчай та зневіра. Пізніше я не раз повторював ці слова подумки, і кожного разу, наче б повторюючи услід за Явореньком старих і малих, сиріт і вдів, ваших братів і сестер, я бачив перед собою обличчя Улі, то серйозне, то веселе, то засмучене, з великими печальними очима і цятками ластовиння на переніссі. А коли у клуні на свіжому сіні я провалився у той сон, і мені приснилася процесія, і я здогадався, що це похорон, але не міг зрозуміти, кого ховають, то враз злякався, а чи не мене? Від цієї думки я й прокинувся, але ще наче б у сні встиг подумати, що оскільки я все це бачу, то хіба може так бути? Проте, насправді, мене розбудив вибух, що долинув з надвору. Голосний, але не зовсім звичайний, так, ніби рвонуло десь у воді. Я за мить зірвався на ноги і кинувся до дверей, вихопив з-за пояса парабелума, потрусив головою, наче б струшуючи з себе клапті сну, і, доторкнувшись долонею до чола, відчув, що воно липке і мокре. З надвору долинули чиїсь крики, але слів я не розібрав, а тоді гримнуло ще два рази. З пістолетом у руці я вискочив з клуні. Колесо фортуни. Водяні стовпи від вибухів ще не осіли, а прямо переді мною, у видолинку, метрів за 50, де закінчувалася проріха між коноплями, сиділи навприсядки п'ятеро гарнізонників. Один з них підняв голову. «Обана! Матері, бля, а это еще кто?» Почувся схожий на зойк вигук. Звичайно, я відразу зрозумів, що видав себе з головою, але хіба міг передбачити, що у цьому місці і у цей час русські глушитимуть рибу? «Руки вверх! Стой!» Першим опам'ятався хтось з них. Я почав поволі заткувати і, напевне, у ту хвилину ще мав якийсь шанс на втечу. Але віддаль між краєм конопель і лісом через луг, з якого ото недавно сім'я згорнула сіно, все ж була завеликою, аби я був упевнений, що зможу добігти туди раніше, перш ніж хтось з гарнізонників доскочить до клуні. А звідси я був би для них зручною живою мішенню. Ще був шлях через вербові кущі і заросле осокою болото. Тепер, ближче до середини літа, болото вже не таке грузьке, та і верболіз всякий такий захист. І все ж, заткуючи, я спершу кинувся у коноплі, але вчасно обдумався і, пригинаючись якомога нижче, майже торкаючись парабелумом землі, метнувся в інший бік до кущів. Тоді й пролунали перші постріли, два чи три. «Стой! Стрілять буду!» – крикнув хтось, як по уставу, одночасно з пострілами. Я упав, але відразу підвівся, заскочив за клуню, проте її трухляві стіни були для мене слабким захистом і будь-якої миті могли стати пасткою. Я присів і обережно виглянув за рогу. Кричав огрядний офіцер з піднятим вгору пістолетом, який стояв там же, на березі, де раніше всі вони сиділи навприсядки. «Ойопаю!» – наче б відригнув той огрядний на березі. Він ще двічі пальнув у повітря. Тим часом, як двоє інших, також з вгодованими пиками, неквапом рушили у мій бік, схожою на стежку прорихою в коноплях. «Стой! Виході з поднятими руками! Шаг вліво, шаг вправо!» – волав огрядний. А тоді я враз побачив ще одного
коротконогого з автоматом ППШ в руках, котрий швидко біг низом довкруг конопель, начеб в обхід мені. Отож, почали полювання за всіма правилами, відзначив я подумки. Тепер і справді утікати було пізно, і, напевно, це було першим розумним рішенням, відколи я виявив себе перед гарнізонниками. І ще мені впали в око кілька великих, як колоди рибин, що поспливали у воді за плечами того огрядного вояки, який, як мені здалося, тепер прицілився у мій бік, хоч з такої відстані з його ТТ важко було влучити навіть у клуню, а не те, що в мене. Тоді ж до моїх вух долинуло щось схоже на улюлюкання. Це й справді було улюлюкання від цих двох, які, побачивши мої метання, обходили клуню з іншого боку. «Улю-лю-лю-лю-лю!» – повторилося ще раз, вже голосніше. Але до того часу мій мозок вже працював як заведений механізм, холодно і раціонально оцінюючи ситуацію. Ця безпечність і зверхність, вочевидь, мала стати їхньою помилкою. Улюлюкання русських ще на якусь хвилю затримало мене біля клуні. Відведена роль зайця на болоті була не для мене. Звичайно, я вже згадав про Гочкіса під сіном і ще зауважив старе колесо від воза, зіперте до стіни клуні з надвору. І я вже знав, що робитиму далі. Проте спершу зняв із запобіжника парабеллума і двічі вистрелив вздовж проріхи, якою піднімалися до клуні ті двоє. «Ой, йопа!» – донеслося з конопель, і у відповідь також затріскотіли пістолетні постріли. «Матрі по склону! Обходи эту суку слева! Отсікай от леса!» За пострілами я не розчув прізвища, тільки й долетіло, що Гуєв. Відтак вони вчасно нагадали мені про коротуна з ППШ, якого я на деякий час випустив з поля зору. Я випрямився під стіною і зверху від клуні помітив, як метрів за 100 лівіше заворушилися коноплі. Потім я заскочив у клуню і дістав Гочкіса, обібрав клапті сіна, що прилипали до залишків солідолу, а коли знову став за рогом клуні, погляд мій ще раз скосився на почерніле від часу дерев'яне колесо під стіною. Я вже знав, як це колесо допоможе мені. Колесо фортуни мелькнуло в голові. І ще я подумав, що колись везіння закінчується. Проте часу на вагання вже не було. З боку ставка донеслося віддалене гурчання. За мить на греблю з лісу виповзла тупа морда Віліса, і я вже був, дригнувся саме по ньому влупити першу чергу. Не інакше, це той самий Віліс, що вдосвіта зустрівся мені на Пещатинецькій дорозі. Отож, рибки закортіло паразитам. Буде вам рибка, будуть і раки. Мій скоростріл не був у ділі вже 7 років, але я чомусь навіть думки не допускав, що він може мене підвести. Приємно було знову відчути в руках його вагу. Видно, шофер Віліса спав у машині, поки начальство пішло жбурляти у ставок гранати. І тепер, не розуміючи, з якого приводу стрілянина, вирішив вирулити поближче до місця події. І все ще продовжував поволі котитися греблею. Але я вчасно подумав про гранати. Цієї миті з-за конопель вилетіла чорна кругла кулька і, описавши у небі похилу траєкторію, упала метрів за 10, де починалася проріха. Я ледь встиг заскочити за клуню і впасти на траву, коли глухо бухнув вибух гранати. Вони наче випробували мою витримку. І все ж я не хотів передчасно показувати, що у мене кулемет. Я знову кинувся було у коноплі з Гочкісом
перед себе, але погляд знову впав на те старе колесо до воза. Якраз тоді надривно завищав двигун Вілліса на греблі. Я знову підскочив до клуні і, випрямившись під стіною, зиркнув поверх конопель. Настав. Військове авто до половини сповзло з греблі, і тепер радіатор і передні колеса повністю були у воді. Видно, шоферина з переляку не впорався з керуванням. Ось де добра мішень, вже вдруге подумав я про того Вілліса, але і цього разу стримав себе від спокуси влупити по ньому. А з конопель знову почулося улюлюкання. Я зміг оцінити, що ті двоє тепер, мабуть, метрів за 30. Майже рачкуючи, я відкотив від стіни колесо, трохи розгойдав його і щосили пустив борозною униз з горбка, акурат десь між Гуєвим і тими двома офіцерами. Колесо покотилося, приминаючи коноплі, і відразу почулися крики. «Сергеїч, он здесь! Вот он! Держи! Держи! Улю-лю-лю-лю!» І знову затріскотіли постріли. Піднявши кулемета, я випрямився і побачив, як ті двоє з вигуками і улюлюканням, шпортаючись і стріляючи на бігу, кинулися крізь коноплі за колесом. І вони таки п'яні. Останнє, що я встиг подумати про тих вояків, поки вони ще бігли. Мій Гочкіс мене не підвів, і на них вистачило однієї довгої черги. Але про всяк випадок у те місце, де вони попадали, я пустив навздогін ще дві коротких. А підскочивши ближче до проріхи, направив дуло вниз, до ставка. Той огрядний кацап, напевне, і був Сергеїч, і то до нього гукав хтось з тих двох. Він тільки й встиг, що присісти від несподіванки і здивування. За його плечима у воді ворушили хвостами приглушені, перевернуті догори жовтими животами коропи, а далі на греблі, занурившись радіатором у воду, стояла машина з відкритими дверцятами. Піднята з пістолетом до неба рука офіцера могла означати капітуляцію, але я не підписував Гаазької конвенції. Полонені гарнізонники мені були ні до чого, і я натиснув на гашетку. А коли лисий змахнув руками і повалився навзнак у воду, вмить підфарбувавши її червоним, я помітив по ту сторону ставка під старими вербами свою пропажу – Віллі Шуберта. Він і собі присів на присядки і подавав мені якісь знаки. Видно, вештався десь неподалік і прибіг на постріли, що луною рознеслися лісом. А він таки не з боязливих, пам'ятаю, подумав я тоді про Віллі. Я махнув колишньому піхотинцеві рукою і побачив, що бігає він також досить швидко. До того ж, у характерній позі піхотинця, розставивши на боки руки, майже торкаючись ними землі, наче б у кожній по ящику з набоями, хоч на той момент у його руках не було нічого. Поки Віллі біг повз плаваючу до гори животами рибу, труп, що до половини лежав у ледь побагровілій біля берега воді, я став навшпиньки і деякий час озирав коноплі. Але цього разу жодного підозрілого руху не помітив. Можливо, той Гуєв також трохи вояка, тоді знайти його в цих коноплях буде непросто. До того ж, у нього автомат. У ближньому бою річ більш корисна, ніж мій Гочкіс. Коли нарешті в кінці проріхи з'явився Віллі, я жестами показав йому вести себе тихо і показав, що у коноплях причаївся ще один гарнізонник. Ми заскочили у клуню, і я простягнув йому свого парабелума. Я у двох словах пояснив колишньому піхотинцеві, що, не гаючи часу, йому треба догнати шофера, що отой з'їхав з греблі і втік.
Звичайно, він зрозумів, що я маю на увазі, під словом «догнати». Але хіба у нас був вибір? І ще я швидко намацав у сіні свої гранати, як я й чекав. Віллі вибрав тут з довгою ручкою булаву і тут же витер її від солідолу, залишивши мені дві репанки. Я бачу, ти ще не розлучився бігати. А далеко втекти він не міг. І нюхай вітер, від шофера несе бензином, підбадьорив я колишнього піхотинця. Гуд, Алексас, коротко відповів Віллі, бо на свій манір називав мене саме так і запитав своєю каліченою російською, мовляв, а чим той шофер озброєний? Не знаю, чесно відповів я, може й автомат, а може й нічого. Віллі, якщо ти його не знайдеш, він завтра приведе сюди облаву, і тоді у нас вже не буде ніяких шансів. «Я буде дивитись», – сказав він. «І, будь ласка, будь обережним», – попросив я на прощання і додав, зважуючи на долоні лимонку, що зараз буду виганяти з конопель звірка, то щоб він не звертав на це уваги і займався своїм, а під вечір, аби шукав мене на цьому ж місці. Ще раз кинувши короткий гуд, пригнувшись, колишній піхотинець швидко зник у кущах верболозу. Навряд чи цей здохляк мав хоч якесь бажання продовжувати війну через 9 років після того, як його країна капітулювала, думав я про Віллі. Це вже була не його війна. Але тепер і у нього не було вибору. Вочевидь, він був непоганим солдатом. До того ж, він був німцем, а це вже немало. Та і навики піхотинця, отримані на фронті, так скоро не забувають, якщо взагалі коли-небудь забувають. Після того, як Віллі пішов, я ще хвилину-дві напружено вдивлявся у зелену стіну конопель. Але там, як і раніше, ані шелесть. Отож, зваживши на долоні одну з гранат, висмикнув кільце і щосили пожбурив її у коноплі, стараючись докинути до того місця, де востаннє спостерігав щось схоже на шарудіння. Тоді, вхопивши Гочкіса, я відскочив до клуні, пригнувся під стіною. 5, 10, 15 секунд. Минула хвилина, але вибуху не було. Що ж, за стільки років граната могла і відсиріти, чи щось із запалом, але залишилася ще одна, і я вирішив перевірити у неї запал, і на якусь мить, викручуючи стержень, забув про небезпеку та випростився під стіною. Але русскому, який за цей час вже встиг опинитися на краю верболозу, цього виявилося досить, аби прицілитися. Я відчув 2 удари – в плече і в стегно, у ліве плече, у ліве стегно нижче бедра. Аж потім тряскіт автоматної черги. Упав навзнак під стіною, проте гранати з руки не випустив. Той гуєв, продовжував лупити короткими, не перестаючи, і я вже чув звуки пострілів значно ближче. Тим часом Гочкіс лежав за 2 метри у мене в ногах, і мені не залишалося іншого, як крутити назад запал, смикнувши за кільце, лежачи, кинути репанку за ріг клуні у тому напрямку, звідки наближався тряскіт ППШ. Далеко з такої пози я кинути не міг, і все ж, коли за клуною глухо бухнуло, я ще встиг подумати, що, очевидно, і у першої гранати спочатку треба було порухати запал. Услід вибухові долинув гортанний йок, що вилітає, коли несподівано б'ють важким по спині чи в груди. Стрільба припинилася, і ще через мить, коли я вже пробував досягнутися до свого кулемета, то почув, як мій супротивник, ломлячись через верболіз, шугонув у тому ж напрямку вздовж озера, куди перед тим подався Віллі. А коли у мене в руках
знову опинився Гочкіс, я із люті пустив у слід Руському дві довгих черги. До моїх вух ще деякий час долітав віддалений хрускіт гілок, і я подумав, що тепер варто поберегти набої, яких у мене залишилося не так вже і багато. На щастя, і на плечі, і на нозі кістки були цілі. На плечі відбувся подряпиною, можна сказати, здерла шкіру, зате на стегні куля таки вирвала трохи м'яса, і крові натекло, як з кабана, ціла калюжа. Довелося зняти і пустити на бинти всю сорочку, але часу розлежуватися не було. Треба було закінчувати справу з тим Гуєвим, якого моєю гранатою, напевне, також зачепило. Ні за яку ціну не треба було дати йому втекти. Тоді ще буде надія, що гарнізонними не відразу кинуться пропажі своїх. Офіцерня ж поїхала на риболовлю. Поєдинок вздовж струмка. Але ж Віллі ще треба догнати того шофера. Проте тільки-но я встиг про це подумати, як з іншого боку з конопель долинули схожі на стогін звуки. І тоді я згадав про тих двох у коноплях, що першими почали улюлюкати. Іти я поки що міг, тільки як різко піднімав ногу, то у стегні починало боліти. Втім, коли я вже знайшов у коноплях трупи на віддалі 5 метрів один від одного, то вже ніхто не стогнав. Одному дві кулі попали в груди і, мабуть, відразу відкинувся, а другого зачепило у бік і в шию. Напевне, він і видав предсмертний стогін. Але коли я продерся через зарості конопель, то і цей вже затих. Упевнившись у цьому, я з полегкістю зітхнув, що нікого не довелося дострілювати. А хіба я запрошував їх сюди, на наші ставки? От і наїлися рибки, ці двоє, то вже назавжди. І той третій на березі, з головою зануреною у воду, також. Але на нього я вже не гаю часу, бо і два тете стали непоганим трофеєм. Одного я запхав ззаду за пояс, а другого спершу у кишеню шахтарської роби, але своєю вагою, стукаючи по стегні, він заважав мені йти. То довелося для рівноваги упхати і його за пояс, але вже на німецький манір, на животі. Обшукавши вбитих, я знайшов документи, гроші та ще одну запасну обойму до пістолета. Все це за хвилю опинилося в моїй кишені, і, не гаючи часу, я вирушив навздогін утікачеві. Коли наздоганяєш, завжди маєш більше шансів нарватися на кулю. Смерть героя з кулею в животі? Про це я також подумав, обходячи свіжі кротовини у видоленку, на яких гарнізонник залишив чіткі відбитки своїх чобіт. Звір поранений і десь причаївся, все може вирішити один необережний крок. Тут шанси в обох рівні. У цю хвилину я й сам був схожий на звіра, що йде по сліду. Як я й подумав, як показували відбитки, Руський на горб не поліз. Він подався вздовж струмка, де кущі густіші, і я обережно пішов слідом. Уважно дивився під ноги, обминав сухі гілки, аби вони не виказали мене хрустом. І навіть біль у стегні був мені тепер наче б на руку, бо стримував від надто різких рухів. Руський не міг відійти далеко, і кожної миті можна було чекати автоматної черги з кущів. Але я старався про це не думати, і крок за кроком просувався вздовж струмка. Невдовзі мій шлях перегородив оброслий папороттю стовбур поваленої черешні.